Із 1 травня у Мексиці вітали віслюків. Поки світ відзначав День праці, мексиканське містечко Отумба святкувало День віслюка. Цього дня тварин звільняють від роботи, одягають в карнавальні костюми. У центрі міста влаштовують різноманітні змагання. Найпопулярніші з них – перегони, переможець яких отримує смачний приз – жмут конюшини. День віслюка відзначають уже 60 років. Місцеві жителі переконані, завдяки своїй працьовитості, ці тварини заслуговують на особливу повагу.